Вау! Ми за Літкою в зоопарку київському знімали красивенних карпів. А тепер у Токіо нам пощастило побачити таку красу. Вау, вау! І тепер ми з вами погружаємось, поринаємо у стихію води. О, Боже, як він хоче тут. Туди запригнути, ти бачиш, що робиться? Він хоче туди. Масаж. Карп робить масаж. Правда? Кажи, він робить масаж. Там запроторився, але ти бачиш, які красивенні вон плямисти пливе. І вот такі. Ти бачиш, там ще сіреньке щось з червоними плавниками. Боже, які вони гарні. Краса. Ой, а це Аліска, обережно. Дитина. Я знаю.